Политиков, которые пришли к власти после Майдана, нужно проверить на эффективность. Об этом заявил народный депутат Сергей Каплин. Говорит, уже зарегистрировал проект постановления о создании парламентской спецкомиссии по этому вопросу. По замыслу Каплина, она должна провести аудит коалиционного соглашения на предмет его выполнения. Еще одно задание – рассмотреть последствия работы с МВФ. По мнению Каплина, обещания, данные во времена революции достоинства, не выполнены до сих пор. Вони використали довіру людей і факт революції, щоб отримати право просто далі грабувати український народ. І окремо хочу сказати, що крім Небесної Сотні, яка загинула за нові цінності, за європейські ідеали, за ці місяці з'явилося ще Небесний Мільйон пенсіонерів, нових жебраків, які через ганебну політику уряду і в цілому керівництва держави втратили життя через голод, холод і хвороби.